Пані Аксенія чекала гостей і з задоволенням приймає вітання. Її доля була нелегкою, але труднощів вона не лякалась. Все життя працювала в колгоспі і сама виховувала дітей. Вони подарували бабусі 14 онуків і 23 правнука. Вона зі мною була як мама, завжди допомагала мені. 72 роки вона працювала. У 37 років п'яте вагітна вона залишилася вдовою після трагічної смерті чоловіка, але не зламалася. Односельці її шанують, а діти і онуки дуже люблять. Кажуть, що характер вона має твердий і навіть суворий, але справедливий. Ми знали, що треба працювати, і всі працювали. Так вона казала, що всі любіть, і сусідки, і брати, і сестри, щоб всі жили. Діти і онуки розказують, що вона ніколи не вміла читати, але дуже багато псалмів з Біблії знає на пам'ять. Часто жителі села запрошували її читати молитви. Кожне воскресіння, коли була 80, не знаю скільки, вона ходила у церкву кожне воскресіння. І зараз пані Аксенія у свій 101 рік не користується окулярами і навіть може сама собі кави зварити, розказує пані Анна. Пам'ятає імена усіх своїх онуків і впевнено називає їх. Люсю, Ляна, Льоня, Іван, Міша, Михай. Сьогодні Аксенія Юріївна залишається душею і берегинею свого роду. Усі рідні оточили її увагою і турботою, щоб вона щасливо дочекалася ще й праправнуків. Від імені народного депутата України Василя Васильовича Петьовки привітати вас з вашим святом, днем народження, щоб ви були здорові, щасливі, щоб вас ваші рідні, близькі любили, шанували в такому віці чудовому. І всього-всього найкращого вам.